Намагались незаконно втекти з України. Прикордонники відділу Порубне затримали організатора нелегальної схеми та порушників. Стражі кордону зупинили легковик, на якому куратор схеми доставляв двох чоловіків до кордону, а потім мав вказати подальший маршрут до Румунії, оминаючи пункти пропуску. За такий трансфер мешканці Запорізької та Волинської областей заплатили по 7 тисяч євро. Відносно них складені протоколи про адміністративне правопорушення. Провіднику ж загрожує кримінальна відповідальність.